siostry zakonne, drodzy rycerze Kolumba, umiłowani bracia i siostry. Сьогодні ми останній раз в цьому році зустрічаємося на фатимських богослужіннях, які вже увійшли в традицію нашого міста. Збираємося, щоб виконати наказ Божої Матері, яка в часі першого об'явлення трьом дітям Фатимі просила. Щоденно відмовляйте розарій, щоб випросити світовий мир та припинення війни. Натомість в часі другого об'явлення на питання дітей про те, чого вона від них чекає, Фатимська пані відповіла: «Хочу, щоб ви щодня відмовляли розарій». Коли Луція просила Діву Марію про конкретні ласки, вона відповідала, що для того, щоб їх отримати, треба відмовляти розарій. В четвертому об'явленні Марія наполагала, щоб молитися багато за бідних грішників, бо багато душ йде до пекла через те, що ніхто за них не молиться, а в часі останнього об'явлення вона об'явила: «Я матір Святого Розарія». Треба далі щодня відмовляти розарій. Війна закінчиться, і солдати незабаром повернуться додому. У Фатимському посланні Марія говорить про розарій як про ефективну молитву, яка приносить мир туди, де люди розв'язали війну і не можуть її зупинити. Отже, розарій захищає від небезпеки народи і людей. Це ефективна молитва, яка рятує грішників від вічного засудження, яка допомагає увійти до неба. Є незліченна кількість доказів сили молитви на розарій. В обітницях Матері Божої блаженному домініканцю Аллану, який жив у 15 столітті і глибоко вірив у силу молитви, вона говорила, що розарій – це лік на усі немочі людини і світу. Ті, які на ньому моляться, не будуть засуджені, бо він є особливим знаком Божого вподобання і оберігає від пекла. Він також є благословінням на годину смерті. В ситуаціях, які по-людськи є безнадійними, розарій приносить надію віднови і духовну перемогу. Розарієм можна випросити Боже милосердя, порятунок народів, допомогу в кожному нещасті. Сподіваюсь, що і ми нашою молитвою і покутою рятуємо себе і багатьох людей перед Божим гнівом. Сподіваюсь, що і наша відповідь на заклик Марії допоможе швидше закінчити війну і наблизити припинення пандемії COVID. Сподіваюсь, що роздуми над таємницями розарія і наше слідування дорогою Ісуса і Марії стануть зміцненням нашої віри, примножать доброту серця і посвячення для більшої Божої слави, а колись стануть запорукою вічного життя. Мої дорогі, жовтень – це особливий місяць, у якому увесь католицький світ бере до рук розарій на пам'ять про перемогу християнських військ над ісламом, озброювшись переможною молитвою над власними слабкостями і всім тим, що сьогодні робить людина для знищення віри. В той час, багато століть тому, здавалося, що християнство буде переможене. Тоді перед вирішальною битвою на морі на всіх кораблях люди відмовляли розарій. А в Римі відбувалася процесія братства Святого Розарія.
Незважаючи на перевагу сил противника, християни отримали явну і вражаючу перемогу. Віру оборонила Марія, що підтверджує напис, який зберігся аж до сьогоднішнього часу на збудованій мешканцями Венеції каплиці. Не відвага, не зброя, не вожді, а Марія Святого Розарія принесла нам перемогу. Ця подія минулих століть пригадує нам, що для віруючих немає програних справ. А після Другої світової війни, коли Австрія перебувала на зоні радянської окупації, комуністи не приховували своїх прапорів атеїзму, а Австрія була лакомим шматком через своє стратегічне розташування, отець Петро закликав своїх земляків до хрестового походу проти окупанта з розарієм в руках. На протязі 7 років 10-та частина австрійців відмовляла розарій. В річницю першого латинського об'явлення 13 травня 1955 року окупаційні війська почали виходити з Австрії. Таким ходом подій був здивований увесь світ. Тереса Нойман, яка носила на собі стигмати, не мала сумнів і оголосила: «Це Розарій спас Австрію». І ще одне свідчення, тим разом з Польщі, де була лише одна парафія, в якій не загинув в часі Другої світової війни жодний мешканець. Жоден німець не увійшов до її границь, хоча вона була розташована 70 кілометрів від Варшави. Парафія нараховувала 7 тисяч мешканців. На заклик настоятеля щоденно збиратися перед святим таїнством для молитви на Розарій відгукнулися всі. Ця молитва тривала щоденно 6 років. Відмовляли кожного дня одну частину. З цієї парафії багатьох молодих людей забрали до армії, але ніхто з них не загинув на війні. Деякі потерпали до німецької неволі, інші до російського полону, але всі вони повернулися до своїх родин. Так сталося, бо парафія вірно перебувала на молитві Розарія з вірою і довірою до Бога і Матері Божого Сина. Вони увірували в слова Марії, яка обіцяла: «Ті, що довіряться мені через Розарій, не загинуть». Улюблені брати і сестри, пригадую ці реальні події, щоб ми зміцнили нашу віру, щоб ми повірили в силу молитви, щоб ми не применшували можливостей молитви. Сьогодні ми потребуємо допомоги в багатьох аспектах нашого життя. Одне відомо – через наші постійні нарікання ми не переконаємо Марії, щоб вона допомогла нам. Можемо зробити це, звертаючись до неї в нашій витривалої молитві. Мати Божа, як бачимо в цих історичних подіях, стає на боці тих, які в єдності, взаємнопошані, одним голосом просять про її заступництво. Тому прошу вас, щоб ви ніколи не припиняли заносити розарієву молитву. Нехай вона триває в наших храмах, домівках, серцях. Це дорога до перемоги над злом, над слабкостями, над спокусами злого до того, щоб покинути євангелійну дорогу любові до Бога і ближнього. Тримаймо міцно розарій в наших долонях, нехай наші уста заносять благання до Марії, щоб вона була нашою посередницею і заступницею.
щоб в нашому житті панували мир і добро, щоб ми прославляли Бога за великі справи, які отримуємо через нашу матір, царицю Святого Розарія.